Одним з напрямів грецької колонізації Північного Причорномор'я була Тавріда. Так еліни називали Кримський півострів. Важливу роль в його освоєнні зіграли вихідці з малазійського міста Мілет. Саме вони заклали найкрупніше економічно розвинене місто Пенсікапей, майбутню столицю Боспорського царства, що займала території Керченського і Таманського півостровів. За легендою, першим поселенцем Пенсікапея був Апсірт, син колхідського царя Еета, у якого аргонавти викрали золоте руно. Літописна історія міста свідчить, що Пенсікапей був заснований в 7 столітті до нашої ери, а землю під майбутнє місто виділив скіфський цар Агает. Назва Пенсікапей не грецька, вона перекладається з іранської як «рибний шлях». Цікаво, що за античними мірками Пенсікапей доволі рано почав чеканити власні монети. Відбулося це в 40-х роках 6-го століття до нашої ери. Перші номінали срібла, гідністю не вищі драхми, були анепіграфними, тобто не мали написів, що вказують місце чеканки. Їх лицеві боки прикрашало зображення голови або скальпа лева, а на звороті можна було побачити втиснений квадрат різної конфігурації. Выбор лицевой, типа лицевой стороны первых пантикопейских монет явно указывал на милетские корни пантикопейской общины, поскольку изображения льва, его головы, скальпа были характерны для монетного двора Милета, а сам лев – это был официальный герб этого города. Ну и, естественно, вот эта монетная традиция перешла к милетской колонии Пантикопеи. Двома століттями пізніше у Пантикопеї з'явилися епіграфні монети. На їх звороті вже була вказана назва міста у скороченому виді – «па», «пан» або «панці». А ще квадрат почали прикрашати – зірками або, наприклад, головою барана. Мелкие серебряные монеты Пантикопея обслуживали внутренний рынок столицы и всего Боспорского государства, а при крупных внешнеторговых сделках, в первую очередь зерном, использовались либо кизикины, крупные электровыестаторы города Кизика, второго официального монетного двора могущественных Афин, либо появившиеся несколько столетий спустя собственные боспорские золотые статоры. Лицевой бік золотого статора прикрашав бородатий сатир. На звороті поміщався лев зі стрілою в пащі, під яким можна розгледіти колос – головне багатство Боспорського царства. На початку 4 століття до нашої ери Боспор щороку експортував близько 22 тисяч тонн зерна. Це складало половину всього хлібного імпорту Греції. Головним божеством, покровителем Пенсікапея, вважався Аполлон. Саме йому був присвячений центральний храм міського Акрополя – святилище Аполлона Ієтраса, лікаря. У 480 році до нашої ери храм Аполлона почав чеканити власні монети. Появление перших монет, храмових монет, зв'язують з утвердженням на Боспорі династії Архенактидів. Архенактиди були жрецами храма Аполлона Врача і одновременно правителями Боспора і правили государством на протяжении более полувека. На реверсах монет храму Аполлона передавалася його назва – Ап або Апол. На аверсах можна побачити типовий скальп лева або на дрібній фракції тетартеморії – мураху. В кінці 19 століття при розкопках на городищі Пантикопея учені стали знаходити анепіграфні монети, тобто не содержащі надписей, з зображенням мурав'я. Причому в різних сочетаннях
оборотных сторон. Деякі нумізмати поспішили віднести їх до чеканки невеликого боспорського міста Мірмекі, заснованого в VI столітті до нашої ери неподалік від Панцікапея. Адже Мірмекі перекладається з грецької як «мурашка». Про мурашинний народ навіть існував міф, в якому Зевс перетворився на мурашку і вповз в Еврі-Медузу, жінку, що сподобалася йому. Від цього зв'язку з'явилися мірмідоняни – народ Ахіла. На жаль, оригінальна гіпотеза про монети Мірмекія не отримала наукового підтвердження. І ці монети віднесли до чеканки Панцікапея. У 437 році до нашої ери до влади в Панцікапеї прийшла фракійська династія спартакідів. Були встановлені міцні торгові зв'язки з Афінами, завойована Феодосія, підпорядковані Сінди та інші племена. При ранніх спартакідах, сатирі першому, Лівконі першому, з'явився так називаємий говорящий тип монет. То есть на монетах помещались изображения, которые раскрывали имя правителя. Так, зображення сатира на срібних гемідрахмах вказувало на сатира першого, а лев, в свою чергу, символізував Левкона першого. Во втором веке до нашей эры монетный двор Пантикопея приступает к выпуску так называемых царских монет. То есть впервые на монетах Пантикопеи за всю историю его монетного двора, она к тому времени насчитывала почти 4 столетия, появляется имя правителя Базилевса. И первым Базилевсом, от имени которого стали чеканиться монеты, был Левкон II. Серія монет Левкона II складалася з трьох номіналів. Це були оболи із зображенням Геракла, тетрахалки, прикрашені Афіною, і діхалки, на яких можна побачити кельтський щит. Учені предполагають, що ця серія із трьох номіналів була випущена Левконом II в качестві жалування своїм найомникам, воїнам галатам, кельтам. И поэтому изображение кельтского щита на аверсе младшего номинала, оно как раз и символично. Кельтский щит отличался от боспорских своим размером, он был очень большой, часто доходил до высоты человеческого роста, в выпуклой форме, с ребром. И как раз именно такое его изображение мы встречаем на монетах Левкона II. В першій половині першого століття нашої ери над Боспором був встановлений римський протекторат. І Панцікапе тимчасово перейменовується в Кесарію на честь римського імператора. Лицеві боки монет того періоду прикрашає богиня Афродіта Уранія. А на зворотах поміщений факел і нова назва міста-емітента. Античний Панцікапей припинив своє існування в 370-ті роки нашої ери в результаті нашестя гунів. В годы независимости України було очеканено дві пам'ятні монети, які зв'язані з древнім Панцікапеєм, з сучасною Керчю. Одна із них в 96-му році, посвящена городу-герою Керчі, номінал її був 200 тисяч карбованців. А друга монета побачила світ з нагоди 2600-ліття стародавнього Панцікапея. На її реверсі поміщені перші монети цього міста, які і повідали нам його історію.